Нові кредити сьогодні надасть ЄБРР. Їх отримують Дніпровська та Кременчуцька ГЕС для реконструкції. У такий спосіб Європа підтримує програму реабілітації гідроелектростанцій України. Нагадаємо, минулого року уряд отримав від ЄБРР 60 мільйонів доларів кредиту. Сьогодні підпишуть нову угоду, суму якої поки що не розголошують. Від ЄБРР підпис поставить директор з енергетики Рікардо Пулітті. Від України – міністр палива та енергетики Юрій Бойко.